Середа, 2 вересня, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Добро здоров'я і спершу про основні теми стисло. Площа Соборного у Миколаєві знову перетворюється на центр політичної боротьби. Активісти Батьківщини протестували проти змін до Конституції. Поблизу Широколанівського полігону сталася чергова трагедія. Конфлікт п'яних солдатів та місцевих жителів закінчився різаниною. Увага, школярі на дорозі. Батьки учнів школи номер 31 турбуються про безпеку своїх дітей. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофольські казарми з'явилось символічне дерево миру. А далі про це та інше докладніше. Голосування за зміни у Конституції в частині децентралізації та події під стінами Верховної Ради збурили активістів Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вони ініціювали віче, яке зібралось в центрі Миколаєва ввечері 1 вересня. На ініціативу активістів Миколаївської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пристали представники волонтерського руху регіону та правого сектору. Основний зміст зібрання зводився до обговорення вже ухвалених Верховною Радою змін до основного закону України і засудження радикальних дій під стінами парламенту. Моє розуміння таке, що просто кілька людей вирішили, що історія все спише, не спише нічого. Ми знаємо чудово сьогодні народних депутатів, і ці їхні імена, я думаю, будуть записані в сторінки історії таким позором, ганьбою такою будуть записані за сьогоднішнє голосування. Вважаємо, що децентралізація вибіркова. У нас, як приклад, Запорізька область написала звернення, щоб їм дозволили теж особливий статус. Їм відмовлено, а для Донецької, Луганської області якось вважають, можна це зробити. Тобто наше ставлення повністю негативне. І вважаємо, що на сьогодні неможливо вносити зміни до Конституції в такий воєнний час, будемо говорити. Виступаю проти внесення в законодавчій базі по децентралізації власне, так як вважаю, що не повністю, как бы, во-первых, народ був проінформований повністю, как бы, со всех, как бы, так сказать, со всех сторон, со всех позиций. Это что касается законодательной базы. Після нетривалої дискусії присутні ухвалили текст резолюції. Учасники віче мають намір направити його президентові України Петру Порошенку. Згідно Конституції України, право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Друге, відповідно до статті 157 Конституції України, Конституція не може бути змінена, якщо зміни спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення її територіальної цілісності. Третє, згідно до пункту 8, от це то, що було прийнято вчора, прийнятих змін до Конституції у Верховній Раді зазначається особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, і вони визначаються окремим законом. У нас виникає велике питання, чи не буде цей закон отією підваленою подальших геополітичних перемовинах, якої вимагає нинішній агресор у вигляді федералізації або повіда Кремля на території нашої держави. Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Заступник глави адміністрації президента Андрій Таранов відвідав сьогодні бійців Національної гвардії, які протистояли провокаціям на площі Конституції біля Верховної Ради 31 серпня. Нині нацгвардійці лікуються в госпіталі МВС та лікарні номер 17 міста Києва. Андрій Таранов особисто відвідав кожного і вручив їм державні нагороди. Відзнаки від президента призначені 15 воїнам Національної гвардії, серед яких троє нагороджено посмертно. Медаллю за військову службу Україні відзначили 10 офіцерів та солдатів Нацгвардії. Інші бійці заслужили орден «За мужність» 3 ступеня. Зараз у лікарнях Києва на лікуванні залишаються 35 правоохоронців, поранених 35.
31 серпня у сутичках під Верховною Радою. Генеральна прокуратура оголосила про підозру 18 особам, які причетні до бійні. Нагадаємо, в ході мітингу біля Верховної Ради виникла сутичка із працівниками правоохоронних органів, під час якої мітингувальники застосували фізичну силу та вибуховий пристрій, а саме ручну оборонну гранату РГО із осколочними елементами. За останніми даними, внаслідок зазначених сутичок, 3 людини загинули, понад 150 отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих понад 130 правоохоронців, 11 цивільних осіб, з яких неповнолітній, та 3 представників засобів масової інформації. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На превеликий жаль, чергова трагедія сталася поблизу Широколанівського полігону. Двоє мешканців села Кринички після конфлікту з військовими опинились на операційному столі з ножовими пораненнями. Селяни переконані, причини проблеми у тому, що людям у формі і досі продовжують продавати спиртне. За фактом скоєння злочинних дій розпочато кримінальне провадження. Розшукуються зловмисники та свідки події, повідомили сьогодні в управлінні МВС у Миколаївській області. Потерпілі 23 та 26 років перебувають у Миколаївській районній лікарні з діагнозом ножове поранення руки, черевної порожнини та грудної клітини. Около 10 часов вечора поступили двоє постраждалих з множественними ножовими раненнями. Вони прооперовані, їм оказана перша допомога. В настоящий момент после операционного течения, в принципе, все, слава Богу, идет так, как должно идти при таком виде травмы. Получилась драка між солдатами и нашими местными. Солдаты почали бити нашего местного пожилого, ну не пожилого, уже людині до 40-43 отак років, одного, потом другого до 50 років. І наші хлопці вмішалися розборонити цю драку. І в цій дракі незамітно, буквально там за щитені секунди, отримали ножові поранення такі, що ну, чудом хлопці, як кажуть, родилися в рубашках. 4 військових і наших 2 хлопці, там і наших місцевих двоє вони були. Кажуть, такий трагічний конфлікт з військовими у селі Кринички стався вперше. Хоча з вояками на підпитку селяни зустрічаються часто. Ніхто не приймає міри, тому що в Ульяновці вже скільки випадків було. Але ніхто міри ніякі не прийняв. Ні голова сільської ради, ні військові, ніхто. В тому, що проблема існує і дуже серйозна, безпосередньо в Криничках ми переконалися одразу. Близько години перебували в селі. За цей час у магазинах поруч військові двічі купували алкоголь. Перший факт зафіксував на свій телефон Сергій Танасов, відомий кіборг, голова спілки військовослужбовців. Невдовзі ледь не виник конфлікт з іншою групою бійців, серед яких були і озброєні. Окремо їх дратувала присутність відеокамер. Загалом можемо констатувати, розпорядження голови Миколаївської облдержадміністрації про заборону продажу спиртного військовослужбовцям ігнорується. Якщо тут є воєнні на полігоні, значить, має бути порядок. Должна бути яка-то ще пост тут поставити, чи якийсь, я не знаю, патруль виставте. Скільки це п'янки можуть продовжатися? Вечором в село вийти страшно. Мусимо зрозуміти і продавців та власників магазинів. Їм доводиться спілкуватися з військовими, в тому числі озброєними. Пускай поставлять мені, пускай якогось офіцера чи когось пістолетом поставлять коло реалізатора, тоді вона не буде давати. Рівень напруження стосунків вояків з місцевими зріс після масової мобілізації. Людина, котра звикла до чогось у повсякденному житті, наприклад, до пияцтва, намагається зберегти такий спосіб життя і в армії. Завадити їм всьому зовсім непросто. Туди попадають, ну, в плані алкоголізму, попадають люди, які морально не підготовлені. Ну, к всему этому, к войне. То есть они думают, там и просидим, пропьем там на 3000 зарплату. Говорят, это все военные. Поверьте мне, это не кадровые военные. Львиная доля из них – это люди, призванные из гражданки, вот эти вот как называемые аватары. Это те, которые окружали нас вчера, позавчера, там, неделю назад, которых вот попризывали. Вот, и люди, которые сидели на системе, были в зависимости от алкоголя, пытаются его здесь найти. И ближайшие села в надежде заработать денег всеми доступными способами пытаются его продать. Так что это до боли печально, обидно. Это надо пресекать, принимать меры, надо выставлять патрули. В село Кринички, розташоване за більш ніж 10 кілометрів від військової частини, любителі алкоголю нерідко приходять пішки. Перше, повна заборона спиртних напоїв
поблизу навчань біля Широколамського полігону. Друге, це потрібно, щоб тут, як колись часи, от, був військовий патруль, і причому не один, який міг би слідкувати за порядком на території не тільки цього села, от, а й інших сел. Я думаю, ми будемо просити участкового, я думаю, з нашими партнерами, і я буду ініціювати на партійному собранні партії Петра Порошенка «Солідарність», для того, щоб встановити тут або дежурний пост, або, ну, щоб розібратися в ситуації і не допустити в дальнейшем таких подій. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Уряд вийшов з пропозицією щодо підвищення з 1 вересня поточного року заробітних плат, пенсій, виплат, соціальних стандартів і мінімальної заробітної платні. Про це повідомив сьогодні під час засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. До парламенту також буде внесений законопроект, пов'язаний із проектом закону щодо підвищення соціальних стандартів. Далі пряма мова глави уряду. До парламенту буде внесений пов'язаний закон з підвищенням соціальних стандартів. Це закон про списання боргів. Нагадаю, що завдяки переговорній групі уряду України, яку очолювала міністр фінансів України Наталія Яресько, нам вдалося списати 4 мільярди доларів боргів, які ми повинні були віддати, але нам не було чим їх віддавати. І не дивлячись на складні перемовини і протистояння в процесі перемовин, об'єктивно, що ніхто не хоче списувати борги, тому що кредитори об'єктивно хотіли отримувати все, нам вдалося списати 4 мільярди доларів США і перенести виплату кредитів на 4 роки. Тобто з 2015 до 2019 Україна не буде гасити тіло комерційного кредиту. І такий законопроект буде також внесений до парламенту. Жити повноцінно та з комфортом. 38 ходунків-ролаторів сьогодні вручили людям з обмеженими фізичними можливостями та особам похилого віку. Засоби для пересування безкоштовно передали представники благодійного фонду «Планета добра» спільно з працівниками соціальних служб. Пані Валентина ось вже 9 років бореться за здоров'я доньки. У 2006-му дівчина тяжко захворіла, а відтоді не має змоги самостійно рухатись. Тому у такому подарунку дуже раді. Вони нам дуже потрібні, вона 4 місяці взагалі не виходить, тому що так її шатає, вона сама не може вийти, у неї болезнь, як не стараємося, все одно прогресує, тому це просто для нас така радість велика і дуже велика допомога. Подібних ходунків-ролаторів в Миколаєві ще не було. Вироблені в Німеччині, тут все передбачено для людини, якій важко рухатись. Стійкі колеса, гальма на ручках та місце для сидіння на випадок, якщо власник втомиться та захоче перепочити. Також є великий кошик для особистих речей. Дякуємо благодійним фондам, небайдужим людям, які допомагають інвалідам, людям з особливими потребами, які опікуються і от надають таку гуманітарну допомогу. Ми довго на неї очікували, насправді готувалися, тому наші люди з особливими потребами також чекали. Також в рамках програми «Турбота» за державні кошти обіцяють закупити інше приладдя для особливих людей. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Увага, школярі на дорозі. Батьки учнів однієї із місцевих шкіл турбуються про безпеку та навіть життя своїх малят. Дорога, що веде до учбового закладу, небезпечна. Чому? Дізнавались наші кореспонденти. Загальноосвітня школа номер 31 знаходиться на перетині вулиць Перша Слобідська і Чкалова. Аби дійти до учбового закладу, дітям доводиться перетнути дві проїжджі частини. Тут світофору немає, лише зебра. Та часто густо вона не спиняє недобросовісних водіїв. Задля безпеки своїх дітей батьки школярів просять встановити на дорозі хоча б лежачого поліцейського. Зі сторони Дзержинського машини їдуть на великій скорості, звісно, з горки, і тяжеловато їм притормозити. Тим більше, як говориться, діти ходять, зараз школьний період почався, багато школьників переходять цю дорогу для того, щоб потрапити в школу, і проблему ми наблюдаємо, що це опасно для здоров'я.
Батьки розповіли, що на перетині цих двох доріг часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. А кілька років тому саме на цьому пішохідному переході в автомобіль збив дівчину-школярку. Каждое утро сталкиваемся с такой проблемой, что мы не можем перейти дорогу. А если можем, то крайне опасно. Но утром я могу вести детей, а в обеденное время крайне редко получается за работу их забрать, и потому они в основном возвращаются домой сами. И мне очень страшно за их жизнь, поскольку дети, рассеянность, невнимательность, спешат домой. И крайне редко останавливаются машины. Тем более, летя с горки, получается, одна может пропустить, а вторая может проехать. Школярі підтвердили, що іноді дійсно лячно переходити цю дорогу. Мені страшно, коли машина мчиться на великій скорості. Тож батьки учнів 31-ї школи мають намір звертатися до представників влади у вирішенні питання. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А тим часом програми «Безпечне місто» та «Миколаївський двір» продовжують покроково втілюватися в життя. Днями закінчився ремонт доріг в Заводському районі. Міський голова прибув особисто, щоб перевірити якість робіт і анонсувати подальші плани проведення реконструкції дворів та будинків міста. Третина Миколаєва – це приватний сектор, якому тривалий час не надавало належної уваги. Дороги були вщент розбиті, а двори потребували серйозного ремонту. Сьогодні жителі першого та другого провулку Кузнечного Заводського району можуть похвалитися новими асфальтованими дорогами. Ви бачили, як ми закольцювали тут дорогу, яка ніколи не була. Люди просили все нове і нове якісь речі, їм доповнити, і люки встановити, і продлити немножко, і бордюр зробити, і отвал зробити. І в принципі, хоча цього не було проєктно-смітної документації, застройщик не мог відказати людям, і робив. Хоча проблем, звісно, в місті дуже багато, але шаг за шагом вони вирішуються. Зараз ми підійшли сюди, к цьому двохэтажному дому, определили, як вивозяться тверді бытові відходи, почему не осуществляется подбор мусора, какие еще проблемы. Периодически надо просто общаться, встречаться с людьми. Під час зустрічі з міським головою жителі району поскаржилися на сміття. Щодня контейнери для побутових відходів переповнені. Місцеві звинувачують у цьому сусідню кондитерську фабрику. А через відсутність кришок на баках сміття розсипається по вулиці, через що людям доводиться кожного дня прибирати його власноруч. Вивозять два ящика, кожен день третій залишають кваситися до наступного утра. На следующее утро забирают тот третий, а один из этих квасится, оставляют до следующего. Так, Вячеслав Николаевич. Всегда забирают только по два ящика. Месяц вам на контейнере с крышками раз, на огородку контейнера площадки два. Николай Петрович, вивезти стихійну свалку. Це ваше діло. По завершенню зустрічі з жителями Заводського району Юрій Гранатуров розповів про те, що в нашому місті продовжуються встановлювати відеокамери в місцях масового скупчення людей, що зробить Миколаїв значно безпечнішим. Постоянний діалог і системна робота. І в місті все буде змінятися к лучшому. Вікторія Кушніренко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Балансова звітність керівників комунальних підприємств обласного підпорядкування має бути максимально прозорою і відомою громадськості. Вперше за півтора роки в обласній державній адміністрації провели нараду з директорами за участі журналістів друкованих та електронних ЗМІ. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Романчук відразу підкреслює, засідання носить плановий характер. Розглядалися аналітичні матеріали, запропоновані адміністраціями комунальних підприємств області. Основним видом діяльності комунального підприємства «Фармація» є реалізація лікарських засобів та виробів медичного застосування. На сьогоднішній день воно представлено 110 підрозділами, з них 62 аптеки та 49 аптечних пунктів. Штатна чисельність співробітників – 340 чоловік. В першому півріччі відбулось скорочення на 35%. Економічний ефект, досягнутий зменшенням людей, склав 225 тисяч гривень. З 1 июля ще додаткове сокращення пройшло. Економічний ефект составив 31,5 тисяч гривень в місяць. А також з 1 июня по 1 сентября всі співробітники підприємства перейшли на 0,9 ставки, і економія на виплаті заробітної плати за 3 місяці составила 184 тисячі гривень. Вперше за останні 5 років, за підсумками роботи у першому півріччі 2015-го, зафіксовано збитки на суму, яка перевищує 167 тисяч гривень. За словами директора, це є результатом нарахування індексації на заробітну платню. Начислення
Фиксация на заработную плату за первое полугодие составила 856 тысяч гривен. Уже за 7 месяцев 2015 года это 1 000 000 гривен. Это основная причина убыточной деятельности за первое полугодие. Дохід від основної діяльності перевищив 49 мільйонів гривень. Це складає більше 96% від планових показників, проте вони стрімко знижуються. У нас наблюдається тенденція к зниженню прибылі, поскольку ряд аптечних учреждений работает убыточно. Это 26 точек за первые полгода, которые принесли убыток в общей сумме 227 тысяч гривен. Гірша ситуація у міжнародному аеропорту Миколаїв. Сертифікати аеропорту та сертифікат авіаційної безпеки втрачено. Підприємство не в змозі працювати за основним видом діяльності. Фонд заробітної платні на сьогодні 215 тисяч гривень. Через майже дворічну несплату коштів кількість співробітників скоротилась до мінімуму. Це всього-навсього 85 працівників, з них 50% охорона. Заборгованість перед кредиторами понад 31 мільйон гривень. Як відомо, досягнуто домовленостей між депутатськими корпусами обласної та міської ради про передачу поки що основних фондів на баланс міста. Над цим вже працює спеціально створена комісія. Город Николаев в этот период, как только принял решение принять, создает новое коммунальное предприятие, это примет эти основные фонды. И в этой ситуации город Николаев говорит, что я принимаю основные фонды не обречены обязательствами и никакими долгами. То есть мы должны передать основные фонды чистые, прозрачные и дать возможность уже вновь созданному коммунальному предприятию с новым набором штатом людей, с должностными окладами и начать работать. За підсумками протоколу засідання спільно з обласною радою буде відпрацьовано рекомендації керівниками. Навіть розглянуто доцільність функціонування окремих підприємств в Миколаївському регіоні. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста побував в Снігурівці. Очільник обласного депутатського корпусу, обраний саме від Снігурівщини, відвідав перший дзвоник у місцевій школі, оглянув незакінчені газові комунікації та провів особистий прийом громадян. У ході зустрічі Володимира Лусти з мешканцями Снігурівщини були порушені питання нарахування субсидій, ремонту дахів, водопостачання та утворення ОСББ. Окреме питання – газифікація Снігурівки. Слід сказати, що Снігурівський та Кривозерський райони – ті, що на даний час потребують газифікації. До Снігурівки був підведений газопровід високого тиску, але деякі домівки і досі залишаються без газу. Справа в тому, що частина мешканців уклала угоду з підрядною організацією, зареєстрованою у Криму, яка тепер з відомих причин призупинила свою роботу в Україні. Місцеві жителі сплатили чималу суму – по декілька тисяч гривень з домогосподарства. Але справа газифікації далі не йде. Роботи не закінчені. Обласна і районна влада готові йти на зустріч громадянам. Досягнута взагалі домовленість з облгазом про те, що всі роботи будуть виконані за рахунок облгазу, але все ж таки жильці або міська рада, міська влада, в тому числі, можливо, районна, повинна вирішити питання щодо забезпечення саме розхідними матеріалами. Найбільше це все-таки металеві труби або ті, що повинні сьогодні робити такі питання. Ви самі бачили, що вже на прийомі, це вже, мабуть, останні люди. Ми були на громадських слуханнях разом десь півтора-два місяці назад. Тут була повна зала і на сьогодні день вже залишилось набагато менше людей. Було прийнято рішення звернути до голови правління Миколаївоблгаз Стигні Богдан Станіславовича. Було домовлено, що вони починають газифікувати місто. Ми передамо їм мережі ці. Зараз Миколаївоблгаз газифікує навіть тих людей, які заплатили Укргазпрому, практично всі люди ці підключені до газу. Не підключені ті, які сьогодні або не проживають в квартирах, або знаходяться за межами міста. Нині перед місцевою громадою завдання – встановлення двох шахтно-розподільчих пунктів. Вартість одного – більше 60 тисяч гривень. Проект готовий, зміни погоджені, невдовзі справа зрушить з місця. Здесь была проведена газификация, это СМУ-22, за бюджетные деньги была проведена разводящий газопровод, мы проведем среднего давления. В данный момент идет решение мэрии с участием Николаевгаза о газификации участка здесь 6 улиц на низкое давление. Для этого нам необходимо приобретение, не нам, а мэрия решает вопрос о приобретении сюда шкафного распределительного пункта.
Місцева влада вдячна керівництву Миколаївгазу за допомогу у наболілому питанні газифікації, а жителі Снігурівки сподіваються, що проблему вдасться вирішити до початку опалювального сезону. Олександр Молодцов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні гривня святкує своє 19-річчя. Саме 2 вересня 1996 року Нацбанк України розпочав запровадження національної валюти. Над назвою національної валюти думали недовго, адже гривня була платіжною одиницею ще в Київській Русі. Її запустив в обіг сам Володимир Великий. За часів гетьманату Павла Скоропадського на початку 20-го століття гривня знову надовго стала платіжним засобом. 2 вересня, 19 років тому, українці почали грошовий обмін за курсом 100 тисяч карбованців за 1 гривню. 16 вересня цей процес закінчився, і гривня стала єдиним законним платіжним засобом в Україні. Через 2 роки були випущені банкноти нового покоління, які, окрім оригінального дизайну, отримали покращений захист. А в 2003-му усі номінали гривні стали більш контрастного кольору. Сьогодні наша іменинниця переживає не найкращі часи, тому що через різкий спад гривні різці на комунальні послуги постійно підвищуються. Та незважаючи на це, ми маємо пишатися гривнею, вона є однією з важливих ознак незалежної України. Вікторія Кушніренко, телевізійні новини Миколаївщини. Свято для дітей влаштували просто неба активісти блоку Петра Порошенка, партії «Солідарність» та керівництво будинку торгівлі «Південний Буг». Спеціально до Дня знань на Миколаївську малечу чекала яскрава розважальна програма, майстер-класи від художників та умільців, а також співочий конкурс «Ми таланти, твої Україно». В рамках святкових заходів також відкрили «Місто майстрів». В центрі Миколаєва з'явилось місто майстрів. Це обладнане приміщення, де своїми знаннями та навичками ділитимуться народні умільці. Відтепер діти з батьками зможуть навчитися різноманітним технікам – малювання, плетіння, різьблення по дереву. Ідейні натхненники – викладачі Академії дитячої творчості. Це постійна діюча виставка творчих робіт наших учнів. Але це не тільки, це буде майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Бачите, там от йдуть майстер-класи з ювелірної майстерності. До речі, наша одна школа в Україні, яка викладає, школа загальноосвітня, спеціалізована. Місто майстрів працюватиме з ранку до вечора. Заздалегідь організатори анонсуватимуть день та час проведення того чи іншого майстер-класу. Окрім уроків образотворчого мистецтва, започаткований конкурс для талановитих маленьких мешканців Миколаєва. Проявити себе в будь-якій галузі можуть абсолютно усі дітлахи, незалежно від віку. Мені хотілося б просто, щоб наші діти, щоб ми їм обезпечили мирне небо над головою, і обезпечили їм місце, площадку, дали їм можливості розкривати свої таланти. І якщо це площадка Южного Буга, значить це Южний Буг. Якщо бути першим, значить бути першим. На маленьких відвідувачів свято також чекав ще один сюрприз. Я хотів подарувати першокласникам квітки до комплексу басейнів європейського рівня «Водолей», щоб діти змогли і відпочити, і оздоровитись. На майданчику біля будинку торгівлі «Південний Буг» і надалі проводитимуться святкові програми для миколаївських дітлахів. Наталя Приходько, Антон Небізь, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Зустрінемось завтра вранці. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!